Шановні юні науковці, вчителі, батьки, колеги, вітаємо вас з нашим святом науки і запрошуємо на онлайн на становчу сесію відділення української філології та мистецтвознавства. Наше відділення – це велика духовна родина, яка з року в рік плекає молоді таланти столиці. Головна місія відділення – не просто розкривати наукові грані надбагатої національної спадщини, але й збагачувати інтелектуальну молодь духовно, виховувати в ній патріотизм, закохувати її в культурно-мистецькі надбання України від джерел до актуальної нам сучасності. Національна еліта починається з усвідомлення самоідентифікації, розуміння себе як частки великої спільноти, об'єднаної навколо спільних минулого, теперішнього та сучасного. Навчання в нашому відділенні – це можливість стати частиною великого духовного організму, можливість розкрити свої таланти в науковій та творчій діяльності, сягнути у розпечені надра автентичного і самобутнього українського. Кредо нашого відділення у рідному слові – наша сила. Вихованці відділення української філології та мистецтвознавства мають можливість брати участь у цікавих заходах, літературно-творчих акціях, науково-практичних конференціях, інтелектуальних семінарах, фольклорно-мистецьких майстер-класах, національно-патріотичних та культурно-освітніх проєктах. У відділенні нині функціонують такі наукові секції: секція української мови, секція української літератури, літературної творчості, мистецтвознавства, культуристики. Реєструйтесь, будь ласка, на офіційному сайті Київської малої академії наук. Про участь вихованців у відділення інноваційних соціальних проєктах детальніше розповість наша ОСА Assistants. Учні відділення перемагають і в технічних конкурсах також. Це цікавий досвід для відділення української філології та мистецтвознавства. Так, наприклад, у 2019-2020 навчальному році вихованка секції мистецтвознавства виборола призові місця у двох заходах інноваційно-технічного спрямування. У фінальному етапі 10-ї всеукраїнської науково-технічної виставки конкурсу молодіжних інноваційних проєктів «Майбутнє України-2019» та у всеукраїнському конкурсі «Техно-Україна-2020» національного етапу міжнародного конкурсу науково-технічної творчості учнів ISF-2020. Співробітники відділення планують і надалі долучати вихованців до участі у заходах технічного спрямування, адже це креативно і перспективно. До того ж, дві вихованки відділення – Воронцова Дарина та Герман Аліса – долучилися до масштабного соціального проєкту «Інтелект молоді Києву». Їхні світлини тепер розміщені на бордах столиці. Однією з переваг відділення є щорічне проведення двох масштабних заходів, за підсумками яких у світ виходять унікальні видання з одноіменними назвами, що зовсім не схожі на ті, які традиційно можна знайти в книжкових магазинах, на полицях міських бібліотек, а саме – «Краса і сила рідної мови», щорічна науково-практична конференція «Апробація манівських робіт» та, Ігоре Анатолійовичу, та проєкт «У пошуках слова» – це наш щорічний проєкт відділення, у якому традиційно беруть участь учні та вчителі з усього міста. Результат цього проєкту – видання збірника, до якого входять найяскравіші та наймайстерніші твори. «У пошуках слова» – це прекрасна можливість отримати публікацію, заявивши про себе друкованим словом, записати своє ім'я в книзі історії відділення української філології та мистецтвознавства. Тож, шановні колеги, запрошуємо вас до співпраці і плекаємо художнє слово разом. Дякую, Ігорі Анатолійовичу, за запрошення наших юних науковців. У цьому навчальному році
році ми плануємо організувати та провести такі цікаві заходи, до яких запрошуємо долучитися усіх учнів. Науково-практичну конференцію «Краса і сила рідної мови», презентацію збірку літературної творчості «У пошуках слова», серію святково-тематичних мастер-класів із виготовлення ляльок, новорічних прикрас, великодніх писанок та інше. Філологічні семінари, мова – головний духовний спадок нації з нагоди відзначення Міжнародного дня рідної мови. Флешмоб – поетичний уклін з нагоди 150-річчя від дня народження української письменниці Лесі Українки. Флешмоб – весняні рими до Всесвітнього дня поезії. Але гордість нашого відділення – наші випускники, які навчаються у найкращих вишах. Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, Національному медичному університеті імені Олександра Олександра Богомольця, Національному університеті Києво-Могилянська академія, Київському університеті імені Бориса Врінченка, Національному технічному університеті України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, Національному педагогічному університеті імені Михайла Петровича Драгоманова. Сьогодні до нас завітала Анна Маслун, наша випускниця. Анічка, ми надзвичайно раді тебе бачити. Як твої справи? Як ти себе почуваєш? Дякую. Я добре склала ЗНО та вступила на омріяну спеціальність. Завдяки конкурсам відман я набула впевненості, що співпрацювати з дітьми. Друзі, досвід та знання на будь-якій малій академії наук обов'язково знадобляться вам в дорослому житті. Тому реєструйтеся на офіційному сайті МАН. Дякую, Анічка, тобі і всього найкращого у твоїй житті. Також сьогодні до нас завітала Олександра Харлан, випускниця відділення, студентка Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Олександр, як твої справи? Як ти себе почуваєш? Що нового? Що чудно в світі? Чудово справи. Я вступила в Омріяний університет. Київська МАН – це місце натхнення, творчості. Я захоплююся сучасною літературою, тому мені було дуже цікаво в секції української літератури. Приєднуйтесь до нас та реєструйтеся на офіційному сайті. Дякую. Дуже приємно тебе бачити. Бажаємо тобі всього найкращого у твоєму житті, всіх тобі благ цього світу. І до зустрічі на інших наших заходах. Хай щастить! А зараз відеопривітання від Владислава Рахновецької, випускниці відділення, студентки Київського національного медуніверситету імені Олександра Олександра Богомольця. Добрий день, мене звати Владислава. Я випускниця Малої академії наук. Протягом 3 років я досліджувала духовний світ українських поетес Лесі Українки, Ганни Барвінок, Наталі Лівинської Холодної. І щиро вдячна, що була дійсним членом Малої академії наук та змогла пізнати українську літературу із середини. Це допомогло мені успішно скласти ЗНО і вступити до омріяного вищого навчального закладу Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Зараз переді мною нова мета – досліджувати не духовно, а фізично. Тобто детально вивчати внутрішню будову людини, а також фізіологічні процеси, які відбуваються в організмі. Я хочу заохотити усіх брати участь у Малій академії наук, адже це шанс не просто здійснити свою мрію, але й зробити ще один крок до щасливого майбутнього. Я бажаю усім міцного здоров'я і багато сил, аби досліджувати світ і різноманітні теми. Про наукову діяльність розповість смарт-програма Київської малої академії наук ОСА-асістент. Керівники секції відділення постійно налагоджують комунікацію не лише зі своїми вихованцями, а й насамперед із столичними освітянами. Так, щороку для педагогічних працівників ми організовуємо науково-методичні семінари, де акцентуємо увагу на нововведеннях в оформленні науково-дослідницьких робіт. Окрім цього, провідні науковці Національної академії наук України, Київського національного університету імені Тараса Шевченка
та Національного педагогічного університету імені Драгоманова надають фахову допомогу вчителям та учням. Сьогодні до нас завітала Леся Михайлівна Сидоренко, керівник секції мистецтвознавства, кандидат філологічних наук, доцент. Леся Михайлівна, розкажіть, будь ласка, нашим юним науковцям, що буде нового в вашій секції, що цікаво, чим ви хочете запросити, що ви нового хочете показати? Будь ласка. Життя коротке, мистецтво вічне, сказав в свій час Гіппократ, і це дійсно от така тавтологія, вічна істина. Змінюються політичні устрої, приходять і проходять віруси, революції, а мистецтво залишається. Тому я вас закликаю вивчати мистецтво, досліджувати мистецтво, цікавитись мистецтвом. Воно вас ніколи не підведе. Чим ще цікаво досліджувати мистецтво? Що ви тут можете творчо, синергетично використати свої знання, свої вподобання, свої вміння? Наприклад, якщо ви цікавитеся історією, вона вам знадобиться тут. Політологією теж, наприклад, політичні мурали можна досліджувати, чи політичні постери. Якщо ви цікавитеся танцями, безперечно, мистецтво танцю. Також мистецтво проходить через час і простір. Наприклад, ви любите Київ, Київська мала академія, ну, безперечно, можна вивчати багато цікавих куточків Києва, і архітектуру, і мистецтво київське. Хочете поглядом своїм піти далі? Будь ласка, можна досліджувати, наприклад, дерев'яні церкви України, або іще далі досліджувати, як українське мистецтво поширювалося в світі, наприклад, квітка Цісик або Архипенко, Малевич і багато інших творців, які або виросли в Україні, або мають українське коріння і поширюють українську культуру в світі. Для вас багато цікавих і потрібних справ. Так що прошу, долучайтесь, цікавтесь. Мистецтво – це те, що завжди з нами. Та реєструйтесь на офіційному сайті Київської малої академії наук. Дякую, Лесі Михайлівні, раду вас були бачити. Сьогодні до нас завітала на нашу настановчу сесію онлайн Наталя Дмитрівна Єлісєєва, керівник секції літератури, української літератури. Будь ласка. Дорогі діти, сьогодні ми раді вас вітати, адже розпочинається новий навчальний рік. Ваш новий крок до відкриттів, до зірок, до вашого пошуку. Шановні учні, література – це море без берегів, це джерело вашого натхнення. І, звичайно, це невичерпна скарбниця нашого рідного слова. Тому у секції української літератури ви зможете працювати за кількома напрямами. Це і історія літератури, це і літературне краєзнавство, це і сучасна українська література, адже шкільна програма не охоплює усі простори нашої невичерпної скарбниці рідного слова. Крім того, дуже цікавим є вивчення літературних творів про Київ. Літературних творів із тих письменників, які пов'язані з вашою родиною, з рідними місцями, звідки веде родовід ваша сім'я. На жаль, зараз рік пов'язаний із протиепідемічними заходами. Але література – це те, що кожен може вивчати камерно. Книжка, інтернет стане вам у пригоді. З літературою ви ніколи не будете самотніми. А в нашій секції тим більше. Наша секція завжди залучає до роботи багато учнів, адже література – цікавий предмет і нею цікавляться. Тому, будь ласка, реєструйтеся на офіційному сайті МАН, приєднуйтеся до нашої цікавої родини. І ви будете завжди у гурті захоплених і
людей, які люблять рідне слово. До зустрічі! Сьогодні до нас завітала наша колишня випускниця Катерина Олександрівна Годів. А зараз вона є керівником секції Київської малої академії наук. Катерина Олександрівна, розкажіть, будь ласка, що для вас МАН? І як ви себе відчуваєте вже керівником секції? Доброго дня, шановні учні, вчителі, батьки. Я хочу сказати, що з МАНом я вже половину життя. Я порахувала, що з 9 класу я писала роботу в одній із секцій відділення української філології та мистецтвознавства. І так сталося, що потім я вступила до Київського національного університету імені Тараса Шевченка, закінчила його і повернулася в рідне відділення вже якості методиста та керівника секції. Надалі мені захотілося поглибитися в науковий пошук. Я захистила кандидатську дисертацію і знову ж таки не змогла обійтися без Київської малої академії наук. І тому сьогодні я тут. Я знаю, як складно проходити цей шлях з нуля, і я хочу допомогти кожному, хто цікавиться фольклористикою, пройти його разом з вами, дорогі мої. Цей напрямок сьогодні не лише дуже актуальний, він цікавий і модний. Ми з вами будемо займатися не лише звичними для нас весільними обрядами, народними піснями. Фольклористика – це анекдоти, фольклористика – це фольклор в інтернеті, лічилки, меми. Все це ми будемо досліджувати. Ми навчимося збирати цей матеріал, опрацьовувати його і, звичайно, вже презентувати суспільству так, щоб це було цікаво, незвично і дуже-дуже сучасно. Я чекаю вас всіх на своїх заняттях. Будь ласка, вже сьогодні реєструйтеся за посиланнями на нашому офіційному сайті і приходьте в секцію. Катерина Олександрівна, скажіть мені, будь ласка, а в якому режимі будуть проходити ваші заняття? Тому що зараз бачите, яка ситуація. Так, Ірина Миколаївна, ви слушно зауважили, що сьогодні ми не можемо проводити традиційні заняття в задушливих класах. Ми будемо працювати в режимі онлайн, але не бійтеся, ми до цього готові, ми чекаємо на вас в Зумі, всі ми будемо в безпеці, і там ми можемо працювати не лише не менш продуктивно, як раніше, але й більш сучасно і більш ефективно. Дякую, Олександра. Катерина Олександрівна, дякуємо вам, дякуємо. Сьогодні нас мій співведучий Ігор Анатолійович Остапенко, відомий поет, колишній студент Інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. А зараз він є керівником секції літературної творчості. Я знаю, наскільки люблять його наші вихованці, а особливо вихованки, знають і хочуть з ним спілкуватися. Будь ласка, Ігор Анатолійович, що ви їм порадите, що ви їм розказуєте, чим ви їх зацікавите, чим же ви їх так приваблюєте? Дуже шкода, що зараз крізь маску не видно мою усмішку. А мою? Але я відчуваю вашу енергію прекрасну і позитивну. Маю честь і радість працювати з учнями Київської малої академії наук в секції літературної творчості вже не перший рік. Щороку це нові враження, новий досвід, нові учні, нові таланти, і безумовно все це не може не тішити. Хочу сказати, що щороку на настановчій сесії я наголошую на тому, що наша секція унікальна, вона не має жодних аналогів серед тих, які представлені взагалі в Київській малій академії наук, оскільки ми робимо акцент не так на науковій діяльності, як на створенні власного літературного продукту. Тобто учні, які приходять до нас, вони приносять до нас не наукові дослідження, так, це вже скоріше йдеться про секцію української літератури, тобто ми не досліджуємо творчість інших письменників, а ми, власне, намагаємося, як я вже сказав, створювати власний літературний продукт. Тобто ми
намагаємося вдосконалювати наш хист до літератури, нашу майстерність. І я чим можу, намагаюся допомагати, давати якийсь поштовх, вказувати на якісь хиби, недоліки, які є у творчості наших юних літераторів. Безумовно, великий плюс насправді сьогодні це наш проект «У пошуках слова», чи як прийнято вже казати, проєкт, оскільки це направду можливість побачити своє друковане слово у книзі. Я коли ще був учнем, коли ще сам навчався у старших класах, міг тільки мріяти про те, щоб побачити десь свої вірші чи свої якісь прозові тексти у якихось таких прекрасних книгах з дуже хорошим друком, кольоровим, з дуже гарним принтом. І я, як упорядник цієї книги, запрошую всіх також до співпраці. Я сподіваюся, що карантин, звісно, триває, але ви всі почуваєтесь добре. І мені залишається тільки сказати, що я на вас дуже чекаю з великим нетерпінням. Ну і не забувайте реєструватись на сайті Київської Малої Академії Наук. Дуже дякую вам, Ігор Анатолійович, чудові слова. А скажіть, будь ласка, Ігор Анатолійович, а з якого року оце у нас з вами безкоштовне видання? З 11-го року поспіль щороку у нас виходить ця збірочка. Тобто долучайтеся, друкуйтеся і запрошуємо вас у секцію літературної творчості. Так, дякую ще раз. Тим більше, що в 21-му році ми зможемо ювілейний провести свята. І я думаю, що це, якщо нам дозволять умови, ми зможемо претендувати на щось грандіозне. А я так думаю, що ми в будь-якому випадку зробимо щось грандіозне. Дякую, Ірина Анатолійовича. Я кладу свій оцю збірочку «Краса і сила рідної мови». Це саме мовна збірочка, тому що як мовник мені цікаво вам показати. І знову таки, з 11-го року, щороку у нас виходить ця збірочка безкоштовно. Дякую. Так. Запрошуємо всіх на настановчу сесію, яка вже буде офлайн в середу, 16 вересня о 16 годині в Українському гуманітарному ліцеї, але з огляду на епідситуацію. Будь ласка, з контактами співробітників ви можете ознайомитися на екрані. Будь ласка. Отже, якщо ви плекаєте українське слово, любите брати участь у цікавих мистецьких, літературно-творчих, наукових заходах, відділення української філології та мистецтвознавства запрошує вас до співпраці. Реєструйтеся на офіційному сайті Київської Малої Академії. На теперішній час, коли ми дивилися, що там за аналітика, в нашому відділенні найбільше реєстрації, і це нам приємно. Тобто ще долучайтеся до нашої мовної сім'ї, тому що це найважливіше. Мова і ще раз мова, рідна мова. Анонсуємо також, що філологічна вікторина відбудеться на загальній настановчій сесії 25 вересня. Ми для вас підготували дуже цікаві філологічні запитання. Так що готуйтеся. А наукову естафету передаємо відділенню історії, яке проведе онлайн-зустріч завтра, 15 вересня, о 16 годині. І ще раз, реєструйтеся на офіційному сайті Київської Малої Академії Наук і до зустрічі! Любимо, цілуємо, обіймаємо!